обратитись як селян. Пан Дугей! Пан Дугей! Пан Дугей! Міністра у відставку! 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 Сьогодні ми хочемо дійсно вимагати від влади справедливості, тому що те, що відбувається сьогодні в нашій державі, це є наслідки того, що влада практично упустила все до того, щоб в державі не був без покарані ті люди, які займаються беззаконня, ті люди, які знущаються на людей. І сьогодні, на превеликий жаль, це вже відбувається з рядів людей в погонах. Це свідчить про те, що дійсно немає ніякої справедливості, ніякої звітності і ніякої. І ми тому сьогодні вийшли бути на підтримку тих людей, які постраждали в Миколаївській області, бути з ними солідарними в тому і підтримуємо в тому, що дійсно сьогодні повинна бути жорсткий контроль і покарання тих людей, які сьогодні чинять так з людьми. Ми сьогодні пішли підтримати всю Україну, особливо Миколаївську область, там, де сталося таке нещастя. Це саме було і за мною 2 роки тому. Може, всі пам'ятаєте, коли мене теж били, 3 місяці переслідували. На ринку побили мене, не знаю до сьогодні за що. І тому я теж була в такому ж жахітному стані, де лічилася 2 місяці, дістала запалення після того, як мене з машини викинули роздіту. І сьогодні я це зрозумію. Кожен відчуває людину, яка перенесла свавілля міліції, над якою знущалися. Тому я сьогодні прийшла підтримати. І вся Україна, думаю, сьогодні проти свавілля і геть такого міністра, і геть такий уряд, і такого президента, який не може навести порядок в такій маленькій державі. Сьогодні ми є свідками тих подій, що влада жиє окремо від народу і народ від влади окремо. І останні події, які сьогодні в нашій державі відбуваються, це вже стосується кожної людини. Сьогодні я прийшов підтримати тих людей, які потерпають від катування нашої правоохоронної системи, яка повинна була би захищати людей. Сьогодні ми також бачимо, що ця система, вона захищає одну сім'ю. І всіх тих, хто при владі сьогодні. Вона постає проти тих, хто не згідний, тобто проти нас, адже ми сьогодні під цими стінами, як не згідні з тим, що відбувається в нашій державі. І тому я думаю, що в правоохоронних органах ще працюють справжні міліціонери, а не, будемо так казати, мусора, як у народі їх називають. Ми на це сподіваємося. Ми також думаємо, що сьогодні міліція має теж мозги і розуміє, що вона повинна захищати народ, адже народ її утримує. Просто вийшли подивитися. Ну, дуже, звісно, що дуже погано, що у нас такі випадки. От. Треба, щоб їх не було, і люди, які мають бути покарані. Бо іначе люди не зрозуміють. Що за влада у нас? Це, я думаю, що люди розуміють в верхах теж. Ви думаєте, такі акції допоможуть? Ну, як не допоможуть, то просто, щоб не забули, що таке є у нас.